Шановні друзі, я, напевно, не відкрию якоїсь таємниці, коли скажу, що українці є найсильнішою нацією, найздоровішою. І, напевно, тому сьогодні до нас завітав наш добрий товариш, наш добрий друг, друг нашого міста Назар Павлів разом із спортсменами. Особливо його представляти не потрібно, ви його знаєте. Це наш чемпіон, багаторазовий рекордсмен України. З штовхання ядра, з перетягування різних вантажів і так далі. Сьогодні ви будете мати можливість побачити і насолодитися виступами наших стронгменів. Я щиро-щиро вітаю. Дякую Олегу Понайді, депутату обласної ради. І особлива подяка Назару і всій команді. Бажаю вам гарного свята і всього-всього-всього доброго. Слава Христу! Шановні долиняни, гості, запрошені сьогоднішнього прекрасного дійства, свята, святкування вашого міста Долини. Шановна молоді, якої тут багато є, я хочу вас сьогодні щиро привітати з нагоди такого прекрасного дійства, де лунає дуже багато української пісні, музики, танців, які вже мали можливість переглядати у виконанні наших колективів, ваших місцевих колективів. Адже ми, українці, ми маємо чим пишатися, чим гордитися, адже ми є нація. Так, ми ще молода нація, зараз ми перебуваємо напередодні 30-ліття відновлення української незалежності. І дуже символічно, що ви святкуєте День міста Долини саме в ті дні, коли ми відзначаємо 30-ліття відновлення незалежності нашої держави. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, радості, процвітання вашому місту і нашій державі Україна. А сьогодні святкуйте, набувайтеся в колі своїх рідних, в колі своїх родин, друзів, сусідів, кумів, адже ми, українці, ми того варті. Зі святом! Слава Україні! Так, усім доброго дня, добрий день, Долина! Обласна федерація астрономену, рада бути у вас в гостях, дякуємо за запрошення. І сьогодні з нагоди такого свята, Дня Долини, наближення Дня Незалежності нашої держави, України, ми з хлопцями, з богатирями будемо старатися зараз вам продемонструвати якийсь наш силовий рівень підготовки. Будемо і демонструвати, і заодно вас всіх, особливо молодь, також заохочуємо до здорового способу життя, займатися фізкультурою і спортом, записатись в якусь спортивну секцію і також показувати якісь гарні спортивні результати. Тому я ще раз вас усіх вітаю від свого імені, від імені нашої федерації. І слава Україні! Давай.